Павло Газовий, гумалески по школу. Чудний школяр. Двох онуків дід старий посадив на руки та й розказує казки. Слухають онуки, раптом меншенький спитав: «А скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас?» «Та ходив, Павлусю». От був номер, малюки сміхом залилися. Як до школи ви прийшли з бородою і лисі? Табель. Питається сина батько Опанас: «Ну, так де ж твій табель за 9-й клас? На деньок у мене попросив Марат. «А чого це раптом?» «Каже, на прокат. Учиться він класно, на 4-5. Хоче моїм табором предків полякать». Однокашник. «Хто там, синку, в двері стукав?» «То якийсь дідок, зовсім лисий, у куфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у 4-й клас. «Йди, скажи, немає татка, то якесь брехо, у 4-м нашому класі лисих не було». Коріння і насіння. «А ти, тату, в школі вчився?» «Учився, Сергійку. А то правда, що ти, тату, був одержав 2. Було таке, траплялося. Малий засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався».